Хочуть учасники акції протесту лояльних цін на газ, бензин та європейського розмитнення транзитних авто, ще вимагають не завищувати цін на дрова. Газ скільки стоїть наш український? Де наші права конституційні? Газ підняли, дрова теж підняли. За що бабуся старенька має топити ту хату? З 11-ї години розпочали перекриття траси, вже за кілька хвилин тут кілометрові затори по обидва боки. І водії ніби розуміють учасників акції протесту та підтримують, однак, в кожного свої життєві ситуації, тож без сварок не обійшлось. Та я розумію, але є нюанси, які важливіші на даний момент для мене. Які? Та для це мій швагро. Ну, який лежить в лікарні, мені терміново до нього потрібно. Ось ця пані повертається з подорожі, була в Італії, їде вже 20-ту годину, каже, хоче додому. Ну, чому люди вийшли на протест? Значить, є причина. В обласній адміністрації пояснюють, акція не зрозуміла, купа вимог, нічого чіткого, реагувати на провокації не планують. Тарифи, пальне, енергоносії і так далі, це ж не тут приймається рішення. Чекають надії з боку поліцейських, а їх на акції протесту чимало, тільки 10 патрульних. Однак кажуть, розганяти протестувальників команди не мають, адже акція мирна. Згідно чинного законодавства будемо реагувати. Будемо забезпечувати безпеку дорожнього руху та громадський порядок на даному відрізку дороги. Сьогодні було посилено дану станцію поліції. Протестували в Рахівському районі та на Перечинщині. Однак іще в цих населених пунктах акція тривала недовго. На міжнародній трасі Київ-Чоп активісти запевняють, стоятимуть на дорозі цілу ніч аж до того моменту, поки їх не почують.